партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 11 травня у 868 році китайський монах виготовив алмазну сутру. Це найдавніший, точно датований документ, який дійшов до наших днів. Ця книга сувій із сірого паперу з ієрогліфами, обгорнутий навколо дерев'яної основи. Чим запам'ятається день завтрашній, нам поки невідомо, от якої буде погода на Тернопільщині 11 травня, дізнаємось уже за мить. Усім привіт, мене звати Марта. Прогноз погоди на 11 травня. По області – мінлива хмарність, без опадів. Лише вдень – короткочасні дощі, грози, місцями град. Температура повітря вночі – 9-14 градусів тепла, вдень – 25-30 градусів тепла. Доброго дня! Мене звати Христина і це прогноз погоди на 11 травня. По місту мінлива хмарність, без опадів. Вдень можливі короткочасні дощі, грози, місяцями град. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла. Вдень 26-29 градусів тепла. Ось такою буде погода 11 травня на Тернопільщині. А спостерігаючи за погодою цієї ночі, люди помітили, якщо вода була теплою, а небо зоряним, то це віщувало хороший урожай. В мене ж на сьогодні все. Я прощаючись, бажаю вам гарного настрою, а погода цьому нехай лише сприяє. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.